Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Всі в очікуванні нового року, а дехто вже й в передчутті Різдва. Тому що зимовий час – це все ж таки час здійснення мрій, побажань. І що найголовніше, великої кількості подарунків декілька і я для вас підготувала. Дивіться, маємо ось такий гарний квиточок на прем'єру музичної казки «Незвані гості Україні світла», яку влаштовує балет «Життя». Власне, відбудеться вона вже цієї суботи, 26 грудня, о 12-й годині. А ще маємо таку гарну книжечку, щоб вам діти все здорові. Її створив отець Самуїл. Це віршики і така гарна розмальовка для вашої малечі. Власне, один з цих двох подарунків віддам у ваші гарні ручки, якщо ви мені розкажете якесь гарне віршоване привітання, чи то скажете сім колядок, які лунають на Різдво у вашому домі. 298-7191 – телефон нашої студії. Ну і, звичайно, куди ж цей день без музики, без гарного настрою та зіркових гостей? Хто першим з'явиться в нашій студії, дізнаєтесь із відеороботи. Поїхали! Пригадали, правда? А ну-ну-ну-ну-ну, лебеді! Де більше? В залі? На балконі? Чи, може, тут? Полетіли! Прилетіли лебеді, сіли на воді, звеселили ласкою очі молоді. Ой, то не лебедики пали на крило, то моє коханнячко весну привело. То моє коханнячко весну привело. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перше й останнє. Лебеді, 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 з радістю журбою, прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді, білі наче цвіт, трепетною ніжністю затулили світ. Заховали полечко і небо голубе, щоб я тільки бачила одного тебе. Щоб я тільки бачила одного тебе. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перше й останнє. Лебеді, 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 з радістю журбою, прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Крила трошки вище. Ох, скільки лебедів! Ану трошки оплесів Світлані. А тепер Ярославу! Прилетіли лебеді, обтрусили пух. Разом нас покликали на квітневий рух. Балотіле пір'ячко на зелену віч. Прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перше й останнє. Лебеді, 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 з радістю живою, прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перше й останнє. Лебеді, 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 з радістю живою, прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою.
А до нас завітали гості з міста Івано-Франківськ. Прошу вітати у нашій студії співака, композитора, організатора конкурсів та фестивалів народного артиста України Ярославу Боруту, а також співачку Роксолану Калин. Добрий день. Доброго дня. Нагадую, всі телеглядачі. Ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо на ваші дзвінки. Впевнена, буде їх дуже і дуже багато. Вітаємо на нашій львівській землі. Знаєш, що приїхали сьогодні, тому що є гарна подія. Так, у Львові буде сьогодні концерт. У Львові буде така гарна різдвяна, така передноворічна програмка, яку організовує молодий львівський такий, можна сказати, ентузіаст, тому що зараз щось робити самому, я це знаю, що то таке. Сергій Котовський. Острів дитинства, його дітки, його вихованці, ну і, звичайно, гості, професійні виконавці також будуть там. Я в тому числі і Роксоланка. Як долучилися? Тому що, я розумію, у вас співпраця триває вже не один рік, так? Ну, Сергій, можна сказати, якраз не цілий рік. Коли ми проводили Галицький шлягер у цьому році, 1 червня, це був перший відбірковий тур у Івано-Франківську, до нас приїжджала Андріана. Приїжджала співати свої пісні, і з нею приїхав якраз Острів дитинства, вихованці, які з нею так підспівували, на бек-вокалі були. І коли був Сергій, він до мене підійшов, каже: «Пане Ярославе, ви знаєте, каже, я побачив ваш проект «Галицький шлягер», каже, і в мене є один такий цікавий колектив, і, зокрема, пісні, які вони співають, вони також підходять по формату до вашого цього фестивалю. Це етногурт «Леля». Я потім побачив їхній кліп в Ютубі, він мені дуже сподобався, сама пісня, сама задумка. І вони вже були учасниками другого туру. 26 жовтня Леля співала на Галицькому шлягері. А сьогодні, я так розумію, теж почуємо не тільки ваші сольні пісні, виконання, а й дуети, так? Звичайно, так. Звичайно, будуть дуети. Один буде, вірніше, вже був, це «Світланою весною». Це, до речі, він теж вийшов до нас так спонтанно, той дует, тому що в цьому році Вадим Дмитрович Крищенко святкував своє 80-річчя від дня народження. І в Палаці «Україна» в Києві робився величезний концерт з його пісень. І коли ми з Вадимом Дмитровичем дзвонилися, а це практично кожного дня ми з ним розмовляємо, він каже: «Слава, каже, ти знаєш, нову пісню заспівати – це дуже добре, каже, але треба відродити ту, яку всі знають». Нове дихання. Я кажу: ну як то мені співати «Лебеді кохання» самому? Ну ж сама пісня спонукає, що буде. Він каже: «А ти бери «Світлану весну». Я кажу: «Що, ідея, хай буде». І ми так вирішили, так швиденько, але зробили. І хочу сказати, що пісня в Палаці «Україна» пішла просто на ура. Це є один дует, наступний. А наступний він був трошки швидше. Також записалася була пісня нова «Збережімо любов». І вона також така дуже така про кохання, таке, де би добре було заспівати удвох. І у нас в Івано-Франківську є співачка, заслужена артистка України Ірина Цінковська. Ми, до речі, з нею живемо на одній вулиці Бельведерській, недалеко одні від другого. І ми вирішили... На репетиції добре ходити один до одного. Так, так. І ми вирішили зробити з нею такий дует. Ту саме пісню «Збережімо любов» ми співали у заключному гала-концерті Галицького шлягеру, який відбувався у 13-му році. Ну, це з того, що таке спільне. І хочу сказати, що етногурт «Лелі», який тільки появився в цьому році у Івано-Франківську, для Івано-Франківського глядача, ми, до речі, от буквально кілька днів назад, ви це дуже добре знаєте, бо ви також приїжджали до Франківська на міжнародний благодійний дитячий фестиваль «Мистецький храм», ми співали фінальну пісню з «Лелею». «Сяй, Україно», це була прем'єра пісні, і вона сьогодні буде звучати у Львові також. Ну, ще цікаво, що почуємо, Роксолана, від тебе. Ну, я хочу сказати, що от «Мистецький храм» – це є дитячий фестиваль, який надає дітям зі Сходу, дітям із Заходу крила. Тому що я можу сміло сказати, що «Мистецький храм» – це прийшла для дітей зі Сходу така невелика психологічна реабілітація. Тому що, що мені найбільше сподобалося, що кожна дитина не лишилася уваги обділеною. Кожен, як гран-прі, так і дипломати, вони мали кожен свої індивідуальні подарунки, вони були дуже задоволені. Приємно було бачити, коли посмішки таких дітей. Ну і, власне, ще дуже приємно є те, що не тільки дітки виступають, а є й можливість виступати разом з зірками, чи то брати від них приклад. Ось, до прикладу, можемо подивитися відеороботу. Ну, гарно. Thank you.
Уже відцвіла давно калина, відгомоніло наше літо. Червоні грона горобини теплом нас хочуть обігріти. Через роки, через розлуки зустрілись знову ми обоє, мов діти взялися за руки, щасливі і нещасні двоє. А за вікном в снігах палає горобина. А за вікном танго танцює зима. А на душі вільного літа тепла злива. А на щоці не розцілована сльоза. Ця зустріч наша випадкова, але для нас вона жадана. Знов щира лагідна розмова і лиш не сказано кохана. Не ті уста, не ті вже руки, та очі повні чар до краю. Поглянув низ, но серце стука, я їх ще й досі пам'ятаю. А за вікном в снігах палає горобина. А за вікном танго танцює зима. А на душі вільного літа тепла злива. А на щоці не розцілована сльоза. Мільного літа тепла злива. А на щоці не розцілована сльоза. А за вікном сніга палає горобина. А за вікном танго танцює. Приглянули ми відеофрагмент із такого гарного фестивалю «Шлягер», так? Галицький «Шлягер», який відбувся вже друге, так, цього року. Ну, він в нас, як то кажуть, він у нас етапами відбувається. Тобто, основна мета «Галицького шлягеру» – це популяризація української традиційної естрадної пісні. Ту, яку співав покійний Назарій Яремчук, ту пісню, яку співав покійний Ігор Білозір. Ту пісню, яку тепер співає і Василь Зінкевич, і я співаю, і ряд інших виконавців. Тому що дуже загнана в кут справжня пісня, де є добра мелодія, де є добрий текст. В основному співають 2-3 слова і кажуть, що пісня. Ну, це не пісня. І тому я вирішив відродити свого роду, можливо, такий фестиваль, який колись проводиться у Палаці України у Києві, пісенний вернісаж, який проводив дуже знаний, відомий режисер, народний артист України Борис Шарварко. На жаль, людини не стало, тому що люди не вічні на землі. І цей проект просто зник, пропав. В Києві немає його кому відроджувати, тому що там живуть всі, крім українців.
І тому я вирішив зробити, можливо, з Франківська таку столицю. Віктор Анісімов, який був на першому турі фестивалю «Галицький шлягер» 1 червня, сказав дуже такі гарні слова, що, каже, Ярослав, каже, ти знаєш, ти дуже добру робиш справу, що ти всіх нас об'єднав знов докупки. Каже, бо ми всі десь концертуємо, співаємо, їздимо, але щоб докупки разом зібрати, нема такої можливості, ти це зробив. І нехай це проходить не в Києві, а в Франківську, але хто би знав, наприклад, в Італії таке маленьке містечко Сан-Ремо, якщо б там не було такого відомого, знаменитого фестивалю. Тому я бажаю, щоб Франківськ став Сан-Франківськом українським. Ну і, власне, цікаво, що те, що провести фестиваль – це і одна справа, але важливо, щоб цей фестиваль породжував співпрацю, це і найголовніше. Аби дітки не просто відспівали, отримали грамоту, аби мали можливість розвиватися, аби знайомитися з новими людьми, з композиторами, з авторами, тобто, аби вони розуміли, що пісня – це не просто сісти написати два рядки, так, які повторюються кожні 3-4 секунди, навіть не хвилини, а є певна естетика і все ж таки потребує ця мова філігранності. Звичайно, звичайно. «Галицький шлягер» – це є фестиваль, в якому приймають виключно участь професійні виконавці. Як знані, відомі, народні артисти, заслужені артисти, зірки української естради, так і молоді виконавці. Тому що повинні наші зірки естрадні передавати комусь естафету з молодих виконавців. І коли просто не буде заміни, це буде неправильно. І тому ми долучаємо багато молодих виконавців. Вони і зі Львова приїжджають, і дуже багато ваших львів'ян, які беруть участь у «Галицькому шлягері». З центральної України, зі Сходу їдуть, звідки тільки можливо. Хочу ще раз так додати, що «Галицький шлягер» він проводиться у два відбіркові тури. Перший тур він проходить завжди у нас кінець весни, початок літа. Другий – осінній тур. І потім підсумковий гала-концерт. Він буде проводитися, от наш гала-концерт 2015 року, у березні наступного року. Приймуть участь близько 40 виконавців. Ви собі можете уявити? Приїжджає до Івано-Франківська величезний концерт. Цілий вагон виконавців, якщо можна так сказати. То я думаю, що там багато хто із львів'ян, з простих звичайних глядачів, захочуть побувати на тому гала-концерті. Тому що виходить виконавець, співає одну тільки пісню переможця, вручається йому нагорода, і на його місце виходить знов зірка, знов відомий виконавець. Думаю, що це є подія. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Алло. Алло, доброго дня. Добрий, як вас звати? Мене звати Марія. Слухаємо. Я хотіла задати питання. Скажіть, будь ласка, коли вас можна буде побачити в строю і де можна буде дістати ваші диски, можливо, в інтернеті, як вас можна знайти? Дякую. Дякую за запитання. Коли побачите в Стрию, не знаю, це трошки не від мене залежить. Якщо запросять до Стрия або знайдуться організатори, які захочуть зробити концерт, то, звичайно, з радістю буду в Стрию. З радістю заспівається нових пісень, їх є чимало в даний час. Диски, як такі, трошки складно зараз десь придбати, тому що, справді, інтернет настільки заполонив весь простір, що диски практично виконавці майже не випускають. Але хочу вам сказати, що пісні, мої пісні, і нові пісні, і давні пісні, вони є в інтернеті. Заходьте, там і в Ютубі є, що можна відео бачити. Заходьте, набирайте Ярослав Борута, я думаю, що вам відкриється дуже багато інформації. Ну, власне, хочу ще повернутися до події, яка була буквально минулих вихідних. Це є фестиваль «Мистецький храм». Так, це справді подія для дітей. Я не побоюся сказати цього слова і не хочу взагалі лукавити, що це, напевно, один єдиний фестиваль в Україні такого плану. Тобто, фестивалів є багато, але вони всі комерційні. Будь-який виконавець, який бере в ньому участь, для організаторів воно є дуже добре, бо то є прибутково, бо кожен виконавець платить внески. Наш фестиваль кардинально відрізняється у всьому. Тобто, фестиваль «Мистецький храм» – це фестиваль виключно для дітей соціально незахищених категорій. Тобто, сироти, півсироти, багатодітні, малозабезпечені, інтернати, дитячі будинки, діти, батьки, яких загинули при виконанні службових обов'язків, діти з зони АТО. Це фестиваль, де діти жодних внесків не платять. А навпаки, ми ще за рахунок оргкомітету їх розселяємо безкоштовно в готелі. Харчування за рахунок оргкомітету. Подарунки, хочу сказати, дуже недешеві. Тобто, якщо в цьому році в нас було 8 хутрових шубок з натурального хутра, були ювелірні вироби від Заріни, від магазину «Діадема», таких відомих брендів, брендовий одяг для дітей.
То я думаю, що це що ви б від такої шубки не відмовилися, щоб вам хтось запрезентував її на фестивалі. Ну, але найголовніше для цих діток, для тих, які люблять мистецтво, це вийти на професійну сцену, відчути себе зіркою. Зіркою з сучасним світлом, з світодіодними екранами, з декораціями. Це мало хто з професійних виконавців, артистів виходить на таку сцену. Тому у мене є основна мета, щоб ті дітки, які приїжджають з тих сімей, з тих родин, а хто навіть і взагалі приїжджає сам, тому що сирота, щоб вони себе відчували повноцінними громадянами України, маленькими громадянами, але повноцінними. Щоб вони могли вийти на ту сцену і щоб їм навіть позаздрили ті, хто має можливість платити внески. Дуже багато дзвонить, а ми вам заплатимо скільки треба. Кажу, вибачте, це не той фестиваль, де платять гроші. Кажу, ми платимо гроші, ми віддаємо все, що можемо. І хочемо просто, щоб той фестиваль, він справді тих дітей дав їм, створив такий, можливо, старт десь до якогось більшого досягнення. От хочу сказати, минулорічна володарка гран-прі, вона із міста Артемівська, Донецької області, і не знає, що так сталося, що в цьому році знову в Артемівську поїхало гран-прі. Це не тому, що зона АТО, що Донецьк, ми хочемо щось зблизити. Ні, справді дитина була настільки талановита, настільки професійно подала дві свої пісні на конкурсі, що ми, члени журі, Степан Гіга, народний артист України, голова журі, що ми одностайно, ми буквально говорили хвилин 10 всіх переможців, хто ким має бути, тому що вже було відомо при перегляді. То хочу сказати, що володарка гран-прі минулого року Вероніка Сумцова, вона зараз навчається в одному з дуже престижних і потужних музичних вузів. В Москві є така академія музична імені Гнесіних. Туди поступити дівчинці, сироті, яка виховується з прабабусею, не з бабусею, з прабабусею, якій 86 років. Ого. Я думаю, що там грошей нема, щоб така заплатити. Пружина там для справді старту, був хороший талант. І є талант, якщо вона туди поступила. Власне, це і поштовх для кожного, ну і, звичайно, це є ваш приклад, яким ви надихаєте їх творити. Дивимося відеороботу. Маю, подаруй мені казку
весняного розмаю. Купаються зорі, коли місячні ночі знову кличуть любов. Твої всміхнені очі, збережімо любов. Ніжну квітку кохання, що дарує весна. Несподівано рання, збережімо любов. Ніжну квітку кохання, що дарує весна. Несподівано рання. Повертаємося до нашої студії, і саме час поговорити про написання пісень, про співпрацю з авторами, з виконавцями і з піснярами. Ну, так сталося в мене, в моєму творчому житті, що я не тільки сам співаю, але і пишу сам собі пісні. Всі пісні, звичайно, не переспіваєш. І для того, щоб вони жили, щоб вони мали дихання, то, звичайно, треба трошки ділитися із виконавцями. Хто, звичайно, цього бажає? Я не ставлю собі за мету, що я маю там написати якусь кількість пісень, там, чи в тиждень, чи в місяць, чи в рік. Як воно виходить, так воно і є. Але є ряд пісень, які співають інші виконавці, до яких я написав музику. Ну, і «Роксоланка» якраз одна із тих. Є такі дві пісні. Одна з них «Яблуко життя» на вірші Вадима Кирищенка, а одна «Моя усмішка», яка сьогодні заспівається. До речі, слова написала Уляна Мандзюк. Вона є головою оргкомітету мистецького храму. Мені ще от цікаво, як ви обираєте, кому даєте пісню? По відчуттю, чи це замовляють у вас композиції, як це відбувається? Ну, в більшості, коли хтось хоче пісню, то кажуть, що ми би хотіли для себе пісню. І ти вже коли бачиш того виконавця, чуєш його, як він співає, то, звичайно, вже складається певний образ, яку пісню саме треба написати, щоб саме його виконанні вона вийшла добре. Ну, от тобі дали дві пісні, і як, одразу тобі сподобалися, лягли до твого сприйняття? Чи все ж таки були якісь такі дилеми, може якусь іншу взяти? Композиція. Ну, перша пісня — це була «Моя усмішка». Відразу, як тільки я її почула, я зрозуміла, що це моє. Друга пісня — це просто, я обожнюю її, це «Яблуко життя». Ну, я можу сказати, що ці пісні, вони є мої, я їх люблю, я ними живу. І так розумію, тобі найкраще висловити свої почуття і любов через пісню. Так. То я тебе запрошую подарувати нам композицію. Пригода, а з солодких одна.
за таку гарну композицію. Впевнена, посмішка з'явилася у всіх. І по той бік екрану, нагадую, 298-7191, телефон нашої студії. У нас настав час на таку гарну рубрику, яка називається «Бліц». Потрібно відповідати швиденько на запитання мої. Зимова колядка, яка є дуже особлива у вашому житті? Ну, я думаю, нова радість стала. Тому що, коли я був маленьким, ходив колядувати цією колядкою. Роксолана? Нова радість стала. Ясно, одностайно. Добре, тоді ми з тебе розпочнемо наступне запитання. Улюблена страва різдвяного столу? Кутя. У вас? В мене колись моя покійна мама варила таку з фасолі страву. Тобто фасолі, і там був тісто таке різане. Вона ж переселенка з Лемківщини, і там якраз була та страва. Вона дуже дотепер, я пам'ятаю смак тої такої страви, ще такої дитячої. Дитячий смак, так. Перечутті смаколиків. Найкраще Різдво для вас тоді, коли ранок розпочинається з? Ну, хотілося б снігу, але... З посмішки. Тобі простіше буде. Санчата, лижі чи ковзани? Все люблю, але в даний час, напевно, треба буде велосипед або ролики обирати. Роксолана? Санчата. Добре. Наступний рік – рік мавпи. Чи вірите ви у твердження, що в чому його зустрінеш, так і проведеш рік? Тому що в цьому році тренд на червоне, золотисте і біле. Я так розумію, запитання очевидне. Чесно кажучи, я не одягався під гороскоп, я просто так захотів. Напевно, інтуїтивно відчув, що треба так одягнутися. А так потрапляли в тренди от з тими кольорами, які пророкують? Я щось не вірю в те. Я не вірю. Те, над нами є Господь Бог, Він тренди нам диктує і все решту. А це все таке. Люди собі надумали. Найнеочікуваніше місце проведення різдвяних свят? Тобто не вдома, а щось трапилося і десь в іншому місці зустріли. Чи не було такого? Завжди традиційно вдома? Практично вдома. Практично вдома. Якось так складалося, що завжди вдома. Вдома. Тобто все ж таки родинне свято, це є найголовніше. Новий рік і Різдво, я думаю, що це є родинне свято. Подарунок від Миколая – втілення ваших дитячої мрії. Про що мріяли в дитинстві, щоб Миколай приніс? Ой. Про що я мріяв колись? Ну, я дуже дотепер пам'ятаю, як колись мені Миколай приніс такий столярський наборчик. Там був рубанок такий, була пилка, був молоток, ще там щось було, не пам'ятаю. Ну, це я дотепер то пам'ятаю. І, до речі, воно дуже довго в мене зберігалося. Я то ніяк не міг десь, щоб воно пропало, не дай Боже, щоб ще й поламати. Тобто клавіші, мікрофон, то поки що... Ні, то тоді це було трошки не той період часу, це було не дуже. От що в мене було таке, це була гармошка. От. Я на ній вчився грати, це мій перший музичний інструмент, який я опанував сам. Тобто половина гармошки була зелена, половина червона. Вау. Тому що сусід мені подарував таку гармошку складену з двох. Вона, правда, була важка, як баян, тому що була заліплена пластиліном навколо, щоб повітря не пропускати. І я пам'ятаю, що коли був дитиною, працював на сільському тоці, заробив собі там трошки грошей і купив собі новеньку гармошку «Ромашка» за 33 рублі на той час. І коли я її взяв в руки, то вона в мене не то, що взяла, то вона підлетіла над головою. Вона була дуже легенька. А ще як заграла, то... Роксолана. Ну, відколи себе пам'ятаю, завжди мріяла про кар'єру співачки. Але якщо так говорити, то, ну, як зазвичай дівчатка, ляльки, щось таке. А цукерки, мандаринки? Ну, це все, немає свята без мандарин. Ну, і, власне, зрозуміло, що рік завершується, і кожна людина щось собі гарне планує, мріє про щось. Що собі запланували на Новий рік? Творчому аспекті. Творчому, ну, перш за все, у березні має пройти Галицький шлягер, фінал Галицького шлягеру. Є ще в мене мрія, і я думаю, що вона точно збудеться, обов'язково, при Божій допомозі, а Бог завжди посилає тих людей, які допомагають цьому. Якщо Галицький шлягер має назву Галицький шлягер, то він має бути не тільки у Франківську, а по всій Галичині, має бути і у Львові, і в Тернополі. Хочу сказати так трошки, може, наперед, що ми вже навіть ведемо перемовини, що десь незабаром у театрі, оперному у Львові відбудеться такий Галицький шлягер з такими гарними декораціями, світлом, з екранами. До речі, ці всі світло і екрани вони з Львова везуться до Франківська, так що у Львові буде простіше їх привезти. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день, алло. Добрий день. Добрий, доброго як дня. Вас звати? Юрій Тарасович. Дуже приємно, слухаємо вас. Ми вас слухаємо.
Кажуть, що, напевно, найкраще привітання – це нічого не сказати, так? Або просто привітатися. І це добре. Привітались. Ну, нам надзвичайно приємно. Можете зателефонувати ще раз. І, можливо, таки хочете отримати від нас якийсь гарний такий подарунок, чи то сказати нам побажання. Отримаєте ось такий бонус на музичну прем'єру «Незвані гості Україні Світла», яка відбудеться вже цієї суботи, 26 грудня, в 12-й годині в Палаці культури залізничників «Рокс». Організовують артисти балету «Життя». Власне, чекаємо. Є така гарна книжечка, теж хочемо вам подарувати. Ну і, звичайно, хочеться вам побажати успіхів, аби справді галицький шлягер відбувся і у Львові. Ну і, звичайно, маєте ще зараз можливість привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом і запросити на концерт. Звичайно, хочу усіх особисто від себе привітати з наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом, щоб Новий рік, щоб Різдво, яке зараз наближається до нас, а сьогодні в нас католицький, до речі, Святий Вечір, завтра буде католицьке Різдво, щоб 16-й рік в нас був перш за все мирний, щоб в нас був в державі мир. Як буде мир, буде спокій, буде щастя, будуть усмішки, буде все. І хочеться, звичайно, ще, щоб був такий теплий рік, така тепла зима, як тепер, щоб москалям запхати кольку в ребра. Ну, звичайно, щоб в кожному домі панував мир, злагода і всі в домі лунала гарна колядка. Що ж, успіхів вам, гарного Дякую. Концерту. Дякую, що завітали. Наша програма триває. За декілька хвилин тут з'явиться Павло Табаков. Дочекайтесь. Ми не прощалися, прощай. Ти так сказати не посміла. Сніг малював все на біло, така зима. А я шукав собі вогню, на попіл світ перетворити. І так хотілося курити, така зима. Січень сік в лице холодним снігом. Через рік в твоєму серці крига. Через рік зима, зима, зима. Ти вигадала усе сама. Не згадуй більш, не питай. Сказати так і не посміла. Мене накрила снігом білим твоя зима. Твоя зима. А ти на крилах біло-білих кудись летіла ти одна. Моє тремтіло, тіло-тіло, така зима. Зима. Січень сік в лице холодним снігом. Через рік в твоєму серці крига. Через рік зима, зима, зима. Ти вигадала усе сама. Дала усе сама. Прошу вітати в нашій студії співак, композитор Павло Табаков. Привіт. Та, привіт. Привіт. Привіт з прийдешнім. Всіх вас з прийдешнім Новим роком.
Я сподіваюся, що сніг у нас таки впаде, і ми це все відчуємо на 100%. Ну і кожен має можливість робити щось добре і свято для кожного. А в тебе сюрпризів, ну просто мега багато сьогодні для наших телеглядачів. Починай з першого. Давай, давай розпочнемо з того, що в нас є квитки. А значить, будуть телефонні дзвінки 298-7191. А куди квитки, зараз розповіси. Так, квитки – це на 2 сольних концерти. 3 січня театр імені Марії Зеньковецької у Львові. Я вас всіх запрошую. Хто ще не встиг купити квитки, придбайте, тому що програма дуже позитивна, дуже хороша. От, а хто хоче їх розіграти, то, будь ласка, відповідайте на питання. Питання у нас таке. Питання у нас «Сніг без пауз», так називається концерт. В який альбом Павла Табакова війшла ця пісня? Колись. А підказки будуть чи не будуть? Три варіанти. Добре. Давай. Третій альбом, четвертий чи п'ятий? Вже в нас є телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Доброго дня. Як вас звати? Юля. Дуже приємно. Слухаємо вас. В першу чергу хочу привітати вашого гостя. Мені ваша творчість дуже подобається. Дуже дякую. Дуже хочу потрапити на ваш концерт. І ми дуже хочемо вам подарувати квитки. Кажіть правильну відповідь. Так. А можете повторити варіанти? Значить, «Сніг без пауз». Я навіть підказую, альбом називався «Кава блюз», але який він був? Третій, четвертий чи п'ятий в творчості Павла Табакова? Інтернет є поруч? Так, який? Ну, ще підказка потрібна? Так. Якщо ми беремо цифру 3, 4 і 5, то посередині у нас? 4. Правильно. Приїжджайте за квитками на «Сніг без пауз», і я вас чекаю на концертах 3 січня. Так, альбом 4, але концерт 3-го. Але в 16-й годині щось в цьому є. Ну, прекрасно. Ну і, власне, знаємо про те, що ти ще одну класну музичну прем'єру приготував. Ну, прем'єр насправді буде багато. І чим більше у нас репетиції, я вам скажу, тим більше прем'єр. Тобто зараз якось так воно пишеться. От, і слава Богу. От, я навіть щось заграю з того, що було. Це вже буде практично не прем'єра, але це один з таких класних номерів з програми. Угу. Можемо? Окей, давай. Так? Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. Next year all our troubles may be out of sight. Have yourself a merry little Christmas night. You better watch out, you better not cry. You better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. He's gonna find out naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees when you're sleeping. She's coming to town, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Yeah, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open. All the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail rings, making our spirit bright. What fun it is to ride and see lights on at night. Jingle bells.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Гарного Нового року та Різдва! Дякую! Клас, знаєш, аж віриться, що зима. Ну, принаймні, в нашій студії явно відчувається, знаєш, що зимовий настрій. Я подумав, що якщо навіть снігу не буде, ми його на концерті будемо шаманити, наганяти. Не просто так назвали концерт «Сніг без пауз». Тобто сніг має йти постійно, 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 між піснями, замість пісень і так далі. Тобто має валити сніг. Я зрозуміла. А потім всі дружно ліпити велику снігову бабу. Прямо в театрі на сцені. Там. Супер, є у нас телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Доброго дня. Як вас звати? Надія. Дуже приємно. Слухаємо. Я хочу сказати, що штучних зірок в Україні багато. Але Павло Табаков справді зірка всеукраїнської величини, самобутній і дуже оригінальний. Дуже дякую. Дуже приємно. І хочу подякувати пані Любі, ведучій, за ту всю енергетику, дивовижну енергетику, яку вона віддає щодня глядачам, і за її велич душі. Дякую, дуже оригінальні приємно. Передачі, тому що музика в наш час важкий, це найкращі ліки. Вона і облагороджує людей, і не дозволяє втрачати віру в життя і не зіткніти. Дякуємо. Так, дуже вам вдячні, тому ми, напевно, музикотерапією ми займаємося з людьми. А ми дякуємо за те, що ви є в нас, тому що тільки завдяки тому, що ви є в нас, ви творите, а ми про вас розповідаємо. Так, Люба про нас розповідає, а ми приходимо і співаємо. Слухай, знаєш, так багато дякую вам. Колядочок дуже приємно. Англійською мовою, це тому, що ти був в Нью-Йорку. Так, був в Нью-Йорку. Ну, це насправді одна маленька частинка того, що буде, тому що буде багато все ж таки українською мовою, правда? От, хоча буде і латинкою, буде, ну, взагалі, п'ятьма мовами. П'ятьма мовами будуть колядки та і різні. Тому що, а як не сплутати мови? Слухай, вже не стільки я в Нью-Йорку тому був, скільки по Європі поїздив. От, в Італії слухали колядки і співали. Навіть мовою басків співали колись. Круто. Та на іспанському кордоні, там французькі баски, не іспанські, а французькі баски. Ну, от там у них така Грузія просто, от дуже подібно щось до Грузії. І ми співали їхньою мовою. Потім, звичайно, що в Німеччині були, Польща – це само собою. От, французькі, слухай, а знаєш, яка кльова французька колядка? Показуй. Entre le bœuf, l'âne gris, dans le petit-fils, mille anges devant, mille séraphins, volent alentour de ces grands dieux d'amour. Dors, dors, roi des anges, dors. Класно. А тепер я хочу іспанську, можна? Іспанська теж буде, так. Вона класна буде, але я не буду всі секрети не буду розкривати. Так. Не, але іспанська буде. Домовились, на концерті послухаємо. Близько. А ще я знаю, що ти озвучував казочку. І таке було. Недавно ми разом з хорошими друзями, з Оксанкою Мухою і Славком Нудиком озвучили вже другу серію. Другу клас. Серію, та там був знову той самий чортик, якого я озвучив. Потім був господар, він же був Миколаєм. От, і ангелик, звичайно. А голоси змінюєш чи ні? Чи так, як є своїм голосом? Ні, дублюєш? Змінюю. Оригінальний. Змінюєш? Змінюю, звичайно. А можеш показати? А? Привітати з Новим роком таким голосом. Ну, то напевно, не привітати. Знаєш, чортик там дуже такий шкодний. Він не злий, він шкодний просто. Він шкоду таку робить і каже, а мене ніхто просто не привітав. Мене ж ніхто не привітав з Різдвом. Я ж так люблю пампушечки і щось солоденького. Так хочеться. Ну, він отак приблизно, клас. Знаєш, такі я так розумію, що ти за цей рік ще й поліглотом став. Тому що не тільки колядки, а так розумію, ще й привітання різними мовами. Можу сказати. Ну, я насправді не став. Я потрошки збирав в різних країнах і зараз тільки це можу показати. Знаєш, от це натхнення. У кожного митця має бути натхнення. От сьогодні я маю натхнення показати це. Завтра у мене буде вже натхнення показати щось інше. Ну, а яка для тебе така найнесподіваніша, найоригінальніша колядка була з тих всіх,
що ти записав іноземних, маю на увазі? З іноземних? Ну, от, наприклад, ця французька була дуже, дуже оригінальна. Що ж такого зараз? От, власне, оригінального, так? Угу. Та, слухай, ну вони всі, тому що кожна країна має свою. Я вибирав найкращі, ну, ті, що мені найближче, скажімо так, так? Але все рівно найкраще – це українська. Так, власне, до чого я і була, знаю, що найкраще – це наша рідна українська пісня, тому що ми її розуміємо, ми її відчуваємо. І ти теж підготував дуже-дуже крутезну прем'єру. І не просто прем'єру пісні, а й прем'єру кліпу. Так, є таке. Ну, діло було серед ночі, в четвертій, так? Ну, не серед ночі, в четвертій, але в душовій кабінці десь перша ночі. Ого. Після гарного натхнення текст народився, музика вже так приблизно, я собі уявляв, що це має бути. Текст народився і відразу на наступний день, якщо в мене є натхнення, я зразу дзвоню по всіх студіях, все, давайте, пишемо, робимо аранжування, все, бігом. От, тому... Це було в душі, мені цікаво, то ти на милі вишкрябував. Але почалося все, знаєш, з чого? От, з фрази. Приніс чи не приніс подарунки тобі, Миколай, ша-ла-ла-лай, ша-ла-ла-лай. Все рівно Новий рік ти з нами разом зустрічай, ша-ла-ла-лай, ша-ла-ла-лай. Ну, а далі ми дивимося і отримуємо насолоду від кліпу, тому що він дає дійсно класний і новорічний настрій. Що, дивимось, для вас кліп кліпу. З Новим роком, прем'єра. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! Приніс чи не приніс подарунки тобі, Миколай? Новий рік ти з нами разом зустрічай, ша-ла-лай, ша-ла-лай. І настрою святкового ти повні кишені збирай, ша-ла-лай, ша-ла-лай. Ти Новий рік із нами Новий рік зустрічай. З Новим роком! Візор свій вимикай, ша-ла-лай, ша-ла-лай. Тебе чекають рідні і друзі, просто часу не гай, ша-ла-лай, ша-ла-лай. Коли всі феєрверки злетять угору, просто згадай, ша-ла-лай, ша-ла-лай. Щоб було доброго у цьому році і новий зустрічай. Дай, щоб ми в любові в цьому світі жили, і добро, добро і радість в рік новий принеси. Тут сама от така загадка, знаєш, в кінці. Так, і ось така загадка. Та, загадка, і загадка в кінці, така інтрига така, так? Так, є в нас теж інтрига, є в нас телефонний дзвінок. Добрий Давайте. День, алло. Алло. Добрий день. Добрий день. Добрий день, ми вас чуємо. Добрий день. Добрий день.
Ви знаєте, я називаюся пані Оксана, прізвище не конче важне. Важне. Але я просто є горда, що можу привітати пана Олега, колишнього студента музпедучилища. Павла. Да. Павла, перепрошую. Так. Привітати вас з Новим роком. Ну, і пані Любці так само. Дякую. І дуже направду, дякую. Направду приємно, що такі наші випускники несуть таку гарну культуру, музику несуть, чудово співають. Ми є горді. А ви викладали в музпедучилищі, так? Викладала. Мені здається, що ви в Бориса Кокотайла вчилися, ні? По диригуванню. Або в Телюка. В Телюка. Так. Ну, бачите, добре пам'ятаю. Михайло, так. Добре. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. Хоча то і наступає високосний. Але маємо надію, що він буде чудовий для нас. Він буде чудовий. Дуже вам дякую. Ми працюємо, вся артистична така команда українських артистів працює над тим, щоб принести позитив, любов і щоб миру в нашій країні стало більше. Та взагалі в світі. Якщо так подивитися, то треба в світ просто відправляти флюїди миру, щоб його стало більше. Те, що артисти між собою на Wi-Fi налаштовані, то в цьому я впевнена, тому що якщо кажуть, що в тренді червоний колір, дивлюся, всі приходять в червоному, це добре. Заглядав в тренди чи так теж це інтуїтивно? Просто інтуїція, та воно десь літає, видно, знаєш, в повітрі. Як зйомки відбувалися? Зйомки дуже класно, і це був рекорд. Як сказав режисер, якому я дуже дякую за оперативність і за ідею, це Володя Шоробура, талановитий дуже чоловік. От він сказав, що каже, це мій рекорд, я ще так швидко кліпи не знімав. Тобто 5 годин. Вау. Так. 5 годин, ну тобто там ще трошки підготовки було, але самі зйомки зайняли 5 годин. Ми хотіли ще дублів зробити, але у нас там були свої певні причини на те, там і технічні, і так далі. І всі бігали, тримали кулаки, щоб там все вийшло. Насправді дуже класно було те, що працювала команда. От ми її потім назвали Dream Team. Балет, всі гумористи, всі КВНщики, та зі студії Магарич. Потім навіть стиліст, дружина Володіна, працювала з іншими стилістами. Вони так само попали в кадр. Клас. Його малить, та, знімається. З кульками там бігав такий. Дівчинка дуже позитивно знімалася. Ну, тобто всі, хто міг відпрацювати правильно і дати оцей настрій, вони всі як один гурт. Ніхто не нив, ніхто не казав, що це пізно. Ми цілу ніч знімали, це вночі було. Ну, це не вдень. От, тому всім величезне дякую за той великий позитив, який ми вклали в цю роботу. От так. Я в нас телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Добрий день. Добрий день. Рибій Павло. Слухай. Скажіть, будь ласка, яку роль в вашому житті відіграють ігри? Зокрема, рухливі, зимові, щоб для пропаганди менше було пиятики, а рухливого способу життя. А також, як ви вважаєте, коли краще слухач сприймає пісню? Коли сидить, коли стоїть, рухаючись на стадіоні? Чи коли це на дискотеці, в танці? Дякую. Дякую за креатив. Так. Ну, тобто, перше питання. От я там не, практично ну, були ковзани, лижі. Ну, так. Ну, чи санки. Я розумію так, що кожен співак обов'язково має тримати форму фізичну. От, тобто, я не знаю, чи за рахунок там хтось йогою займається, хтось в спортзал ходить, хтось плаває. От я, наприклад, так? Uh-huh. Я займаюся плаванням, тому що мені воно найближче. Я колись займався, от 7 років плавав, навіть на змагання їздив, та, а потім це все так припинилося, тому що почало все менше і менше часу ставати на плавання, а все більше і більше приділяти час на музику. От, абсолютно не шкодую про це, але плаваю далі. Тому всім раджу абсолютно для фізичної форми. Все ж таки це м'язи. Все, чим працює співак, та, це м'язи, це голосівки. В мене є спеціальні вправи, до речі, які я і студентам колись викладав. Вправи на дихання.
От, тому спортом обов'язково треба займатися. А як музику сприймають? Ви знаєте, різній публіці подобається різна музика. Хтось йому потрібно тільки, знаєте, щоб звучало, от як я вчора в спортзал зайшов, а там заїло пісню. І я вийшов такий злий, кажу, люди, виключіть, будь ласка, бо я вже не можу. А там пісня така. Годину. Ну, тобто це можна здуріти. Це так, як на студії барабан заїв, от, і постійно товче. От, записуємо барабан один. Одним словом, а ті, хто люблять більше слово, більше інтелектуальну музику, ті, звичайно, це сидяча аудиторія. Ті, хто люблять поскакати, та, якщо це рок-музика, то, звичайно, що я не піду на рок-концерт в сидячий зал. Та? Я піду там, де можна поскакати сама і пострибати. Ну, а я впевнена, що всі прийдуть 3 числа на концерт до Павла Табакова, тому що він зараз сидячий дуже музичний. 3 січня. Що, стояти теж можна? І танцювати можна? Можна, я думаю, що потім під кінець концерту будемо піднімати, якщо, ну, обов'язково до танцю. До танцю всі там розтанцюються, тому що у нас така програма насичена, динамічна. Давай завершимо цю програму музично, співаючи. І таким чином запросимо всіх на концерт. І привітаємо з наступаючим Новим роком. Ну, давай. Програма «СМС» і Павло Табаков. Побачимося, гарного дня. Па-па! З прийдешнім вас!